Серед найпоширеніших проблем молодих місцевих громад, розповідають їх представники, недостатнє фінансування, відсутність кадрів та скепсис з боку населення. Після отримання більших повноважень виявилося, що для, наприклад, ремонту шкіл, доріг та інших об'єктів інфраструктури, які раніше знаходилися на утриманні держави, не завжди вистачає власних коштів та державних субвенцій. Проте, попри фінансові проблеми та невелику підтримку з боку мешканців, каже секретар Коноплянської сільської ради, процес децентралізації приносить і позитивні зрушення. Получається, в своєму населеному пункті, в своєму районі, одних з перших об'єдналися. І спочатку дивляться, що в нас вийде чи не вийде в нашому об'єднанні. А потім вже будуть, зараз проходять процеси, ось уже у неділю вже будуть вибори нових громад, які побачили, що в нас є зрушення. Представник Євросоюзу Мінгарелі Х'юк каже, усі, з ким він зустрічався під час візиту, а це представники влади, бізнесу та громадськості, казали, що за останні 3 роки відчули певні покращення у житті громади. В свою чергу єврочиновник почув основні зауваження представників територіальних громад Одещини щодо змін у процесі децентралізації і пообіцяв передати їх до відповідних міністерств. Ми впевнені в успіху. Процес децентралізації має бути скоординовано з різноманітними реформами. Реформою системи оподаткування, реформа освіти, реформа у сфері охорони здоров'я, тому що зараз дуже багато відповідальності лежить на місцевих громадах. Допомога Європейського Союзу у процесі децентралізації України полягає не лише у консультаціях та посередницькій діяльності між громадами та центральною владою. Євросоюз також виділяє гранти на розвиток громад, особливо в сільській місцевості. Будь-яка громада має змогу взяти участь у конкурсі на отримання коштів для власного розвитку. Володимир Сухов, Андрій Волков. Факти.